Збірна команда України з футзалу серед спортсменів з вадами зору захистила звання чемпіона. У Грузії у фіналі турніру синьо-жовта команда, до складу якої входять 8 сумчан, перемогла команду Росії з рахунком 4-1. В складі української команди голи на рахунку сумчан Олександра Гетьманова та Максима Філя. Два голи в активі Роберта Трембе з Чернігова. Додам, що тренують збірну команди України сумські фахівці, заслужені тренери України Микола Чхайло, Ігор Кравченко та Володимир Гладов.